книжку, яку ми сьогодні презентуємо, це вже друга книга з серії «Майдан. Пряма мова». Видавничий проєкт, який робить Музей Революції Гідності. Це записані інтерв'ю з безпосередніми учасниками або свідками подій осені 2013-го до лютого 2014 року, те, що ми називаємо Революцією Гідності. Цей видавничий проєкт, він відрізняється від інших тим, що ми не робимо купюр, ми не правимо для того, щоб голос кожного учасника цих подій був почутий. Також це є досить цікавим джерелом для наукових досліджень, тому що ми робили повторні записи через певний час, там 10 днів, рік, два і навіть 3 роки, для того, щоб дослідити, як зберігається пам'ять про політичні визначні події, як вона зберігається в пам'яті людей. Бували випадкові зустрічі. Взагалі-то ми записувати стали з березня 2014 року. Але інколи це бували абсолютно цілеспрямовані пошуки, а інколи просто от випадково ти йдеш по вулиці, зустрічаєш своїх знайомих, а вони кажуть, о, а в мене родич. От, і це виявляється якраз та сама людина, яку потім наші ЗМІ звинуватили в тому, що він є провокатором. І от там дуже цікава історія. Як же це вийшло? Якраз 7 років тому. Пам'ятаєте, 1 грудня ці події під тоді адміністрацією президента. Ну, для деяких провокаторів це завершилося тим, що їх тут же заарештували, і весь Майдан вони просиділи в Лук'яновському СІЗО. Мені здається, що таким чином ми можемо не тільки реконструювати, відтворити всі ті події, які були, а інколи навіть і отак виправдати чесне ім'я людей. Це людина, яка приїхала з Криму. Їх привезли, ну, як масовку на антимайдан в Маріїнський парк. А потім кинули, і він залишився без документів, без грошей. Звичайно, такого маргінального типу людина. А чого приїхав, ніколи в житті не бачив столиці. У нього була мрія побачити столицю. У нього було запалення легень. Він, в принципі, прийшов помирати в Михайлівський собор. Хлопці з Михайлівської сотні, вони його вилікували. І я такої відданої людини просто ніколи в житті не бачила. Це була така віддана людина. І що дуже зворушливо, що виявилося, що до нього ніхто так добре ніколи в житті не ставився, як тут на Майдані. От, ну, чесно, от мені здається, що це найкраща ілюстрація стосовно того, яким був Майдан, яка була оця атмосфера все-таки взаємодопомоги, і кожна людина намагалася все-таки бути краще, ніж вона є насправді. Деякі говорять і згадують по сьогоднішній день Майдан як модель ідеального суспільства.